Це вже друга виставка в цьому році, присвячена творчості Марії Примаченко. Перша – це були ті роботи, які в 1966 році отримали премію імені Тараса Григоровича Шевченка із серії «Людям на радість». Ну, ви рішили показати і ранній період її творчості. Це унікальні твори, і взагалі в музеї володіє унікальною колекцією, яка охоплює майже все життя творче Марії Аксентівни з 1935 по 1988 рік. Вона працювала і в 90-ті роки, але наша колекція саме завершується 88-м роком. У музеї не було можливості придбати нові твори, а ті, що залишились, передали в інші музеї. Ті, що були закуплені Міністерством культури, були передані в інші музеї. Ну, так, така політика була. Чим цікава ця колекція? Це роботи, які були створені тут, на території Києво-Печерського заповідника. В 1935 році було таке рішення зробити виставку, присвятити народному мистецтву. Це якраз такі були складні роки після Голодомору, і ті, хто залишились, показати розквіт народного мистецтва радянської України. Зібрали з усієї України талановитих майстрів. Тут на території лаври створили школу, потім її перейменували в експериментальні майстерні для підготовки першої республіканської виставки народного мистецтва. Збирали майстрів по всій Україні. І от в Іванкові на базарі Тетяна Флору, художниця київська, побачила дуже талановиті вишивки, дуже цікаві, оригінальні, вони вирізнялись від інших. І вона знайшла Марію Примаченко, ще молоду дівчину, і познайомилась, побачила її малюнки, то, що вона для себе робила, і запросила сюди в Київ. В Києві вона пробула з 1935 по 1938. Тобто цілих 3 роки. Це не було постійне перебування тут в Києві, але регулярні приїзди. Чому я про це можу, ну, якби навіть стверджувати? Бо це є підтвердження колекції. Вона вчилась в цій школі, вона отримала завдання, вона отримувала консультації. Бо я так розумію, по тому, що у нас є, роботи різних років, вони відрізняються і розмірами, і композицією, і вирішенням образу. І потім вони стають більш складними роботи. З'являється сюжет, з'являється інша кольорова гама. Я так розумію, що давались завдання, і згідно цим завданням вона виконувала ці роботи. Не перевчали її, нічого не змінювали. Тобто ніяких коректив в її творчість не вносили. Але розвивали і підтримували, розумієте? Тому так цікаво. Тому така цікава, унікальна колекція. Ці роботи після виставки були закуплені, залишились у нас в музеї. Ні, вони спочатку залишились в музеї українського мистецтва. Наш музей створений тільки в 54-му році як філіал, а в 64-му як самостійний музей. І колекція, все народне мистецтво було передано в наш музей, і от вона зберігається. Це ранній період, десь порядка 200 робіт. 35-й, 36-й, 37-й і 38-й. Спочатку були акварельні малюнки з дуже таким графічним образами зображуваного. В композицію вона вводила якісь невеличкі вазони з квіткою або гілочку. Потім, вже ми в 60-ті, 80-ті роки побачимо, що оці маленькі вазончики, гілочки переросли в такі дуже презентабельні, прекрасні букети і вже стали самостійними творами. Але от образ птаха, звіра, якоїсь істоти,
як з 35-го року по останні дні її життя, от скільки вона творила, вона завжди зверталась до цього, створювала, але це все були нові і нові, якісь нові бачення, нові рішення, нові композиційні співвідношення, інше бачення образу, це і профільні, а потім з'являється в неї тулуб в профіль, а голову вона повертає в звіра в фас, тобто він дивиться на звір. Чим ще вони цікаві? Вона їх одушевляла, вони були, ну можна сказати, навіть олюднені. Вони мали різний настрій, різний вираз. Вони були і добрі, і хитрі, і злі, і розгублені, і такі, що хочеться пожаліти того звіра, хоч він і здається, що він такий от суровий. Те саме з птахом. Ну, розумієте, це ще цікаво тим, що от це народні традиції, вона жила в дуже талановитій сім'ї. Батько був тесля, мама вишивала, бабуся також вишивала, пекли медяники, тобто була отака творча атмосфера. І тут вона попадає в творчу атмосферу, де був цілий штат прекрасних викладачів, професорів. Це і Рокіцький, і Петрицький, і Дерегус, і Касіян. А керував цим всім директором був Рудяков, потім Гогельмайстер. Але я вам хочу сказати, що і Рудяков, і Гогельмайстер поплатилися свої такі передові ідеї, погляди. На жаль, і той, і другий були репресовані і загинули десь в лагерях. Але свій отакий вклад вони внесли дуже була цікава ця школа, дуже такі передові ідеї. Тут були і петриківчани, ми по їх роботах бачимо, що це новий погляд, тобто Петриківка піднялась, почала розвиватись в новому. Тут були і вишивальщиці, і килимарщиці, і гончарі. І що цікаво, що Марія Оксентівна також спробувала себе в гончарській справі. Вона розписувала тарілки і глечики, вази великі своїми от такими звірами, мавпочками, якимись квітами, але і ліпила. От в колекції музею є виліплений нею крокодил і патефон. Це унікальні твори, більше їх ніде нема, тобто це 40 творів, які залишились після цієї виставки. В 36-му році роботи, які вона створювала от за 35-36 рік, були показані на першій республіканській виставці. А наступного року, 37-го, 10 декоративних розписів і, по-моєму, 7 керамічних виробів були відібрані, і через Москву вони потрапили на міжнародну виставку в Парижі. При всій тій складній долі, що вона з дитинства інвалід, що вона тяжко працювала, що вона все-таки в неї була творча доля, досить щаслива і успішна. Її роботи, як нікого з інших майстрів, постійно експонуються, постійно показуються людям. Вони мають інтерес, але і їх от сам музей з 36-го року, вже десь 150 виставок. І це виставки як загальні народного мистецтва або декоративного розпису, так і персональні. Марії Оксентівни персональних виставок було в цьому музеї і взагалі в Україні дуже багато. Не тільки в Україні, ми возили і по іншим містам, і в різних країнах світу. Починаючи з 37-го року, це Париж, потім по Європі, і в Японії, і на різних експо, там, і 67-го, і от в Японії була.
Тобто музей пропагандує її, показує її роботи, але і люди зацікавлені бачити її роботи. В Арсеналі у нас була дуже велика виставка, там було більше 300 робіт. І у нас до сторіччя внизу була дуже велика виставка, там була перебудована експозиція, і ми змогли показати всі періоди її творчості. Це цікаво, бо якщо ранні роботи – це були просто роботи не підписані, то уже десь з 70-х років вона починає на звороті своїх робіт. Десь на початку 60-х вона пише внизу, дає назву олівцем, пише внизу, що це за звір, що своє відношення до цього звіра. А вже в 70-ті на зворотах з'являються великі написи. Це і присвяти, і якісь пояснення, і якісь вірші. Тобто вона, і часто це можуть бути квіти, але в результаті це квіти як дарунок шахтарям, або тим, хто пече хліб, або тим, хто працює на землі. Тобто, розумієте, або тим хлопцям, що полетіли в космос. Тобто, художниця жила в часі, вона відчувала цей час, вона його постійно, він пульсував в неї.